Ти вже відчуваєш? Що ти зі мною зробив? Це спеціальний релаксант, щоб нам обом полегшити справу. Ти божевільний. В тебе близько 20 хвилин. Далі буде повний параліч. На першій хвилині відмовить дрібна моторика. На 10-й почне поколювати в ногах. На 15-й твої ноги повністю відмовлять. На 18-й тобі стане важко дихати. Ну а наостанок ти втратиш свій голос. Жага до життя.